Останню добу 13 березня через пункти пропуску з Польщею в Волинській області Ягодин та Устилуг повернулись в Україну 2,5 тисячі людей. Як розповіла речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна у коментарі Суспільному, попри це поки все ж таки зберігається велика кількість громадян, які хочуть покинути територію України. Так, зі слів речниці, виїхали за кордон за добу майже 6 тисяч людей. Також вона зазначила, що 14 березня протяжних черг легкових автомобілів та пішоходів на пунктах пропуску Ягодин та Устилуг не спостерігається.